Скандальний мер Торонто розпродує ляльок, схожих на себе. Так Роб Форд збирає гроші на благодійність. Перші екземпляри фігурок зі смішною головою, що хитається, вручав покупцям особисто. Коштує лялька Роббі Бобі $20. Розкупили їх миттєво. Згодом ексклюзивні сувеніри почали перепродавати на інтернет-сайтах. Вартість зросла до $2000. Роб Форд прославився після щиросердних зізнань. Спочатку перепросив за куріння крек-кокаїну, потім за погрози вбити своїх опонентів. Пояснив, що ганебні вчинки – наслідок сильного алкогольного сп'яніння.